Кременчук. Центральний вхід – міський сад. До речі, міський сад в Кременчуці був заснований в 1787 році Григорієм Потьомкіним, який проживав на той час у Кременчуці. Пізніше Григорій Потьомкін запрошує Катерину ІІ, царицю Російської імперії. Вона приїздить у Кременчук. Це один із найдревніших парків України кінця 17 століття. В той час Кременчук був центром Новоросійської губернії. А трохи пізніше, коли будувався Катеринослав, центр Новоросійської губернії був перенесений в місто Катеринослав. На початку парку була зупинка трамвайна, дві лінії трамвайних, але трамвайних ліній в нас вже немає, вони зняті дуже давно і залишилися тільки спогади. Парк будувався для Катерини ІІ, щоб вразити її якоюсь величчю, красотою. І це справді в 18 столітті дуже було, як пишуть історики, красиво, тому що це був не просто парк, це був сад. А ось і віковий дуб. Йому сьогодні більше 200 років. Ось він огорожений такою огорожею. Оце один залишився в спадок, в пам'ять, який був посаджений Катериною ІІ. Так пишуть історики. Поряд з міським садом знаходиться завод дорожніх машин. Коли будувався парк у 18 столітті, це була окраїна Кременчука. Сьогодні парк знаходиться в центральній частині міста, не біля Дніпра, у протилежному напрямку. А завод почав будуватися на початку 20 століття. І так сталося, що ось біля парка ми бачимо корпуси заводу дорожніх машин. Ізюмінкою парку міського саду є озеро. Озеро ще було закладене до приїзду Катериної ІІ, але воно тоді було круглої форми, з часом воно занепало. А під час революції тут була побудована поряд електростанція, яка використовувала воду, і використану воду, гарячу воду, вона скидала в це озеро. Тому озеро в радянський час воно було, воно не замерзало, була тепла вода, люди взимку купалися, і в народі називали гарячка. Піду купатися на гарячку. Сьогодні електростанції немає, сьогодні ви бачите благоустроєне озеро. Тут багато різних птахів, лебеді, качки, гуси. Вони живуть тут. Вони свійські. На зиму їх звідси забирають. Я вже сказав, що взимку цих птахів якось виловлюють і десь тримають окремо. Яка причина? Причина та, що з річки Дніпро прилітають чайки. Тут кормлять птахів, і вони такі розумні. Взимку ж на річці Дніпро нічого їсти, і вони сюди прилітають. І вони роблять дуже велику шкоду. Вони просто вбивають цих птахів. І тому приходиться на зимку цих птахів, водоплавну птицю, виловлювати і тримати десь в якихось приміщеннях, а потім знову весною їх привозити і запускати. От ми бачимо альтанку на воді. Альтанка була зроблена це вже ось недавно, можливо, років 10 тому назад. Лебеді. Ви бачите, на воді є такі будочки для птахів. Там вони, очевидно, ночують, там їм їсти дають.
райський куточок в Кремінчуці. А це парочка. Селезень і качечка. А от подивіться, внизу притаїлась черепаха. Скучає. Подивіться, риба. Риба. Багато риби. Ну, ловити тут заборонено, ясно, що. Вона отримує харчі. Чимсь її кормлять. А в долині, в парку ще побудований стадіон. Стадіон Кремінь. Так, це не арена, невеликий стадіон. Он навіть мій учень привітався. Після відвідин Кременчука Катерина ІІ написала такі рядки. «Сього 3 мая на моїй галерії, в 4 верстах від Кременчуга, где я провела 3 дня в большом, красивом и прелестном доме, выстроенном фельдмаршалом князем Потемкиным, близ прекрасной дубовой рощи и сада, в котором есть грушевые деревья, такой вышины и толщины, каких я не видывала, отродясь, и все в цвету. Я думаю, что бесспорно, здесь прекраснейший климат в целом Российской империи. Кременчуг – прекраснейшая местность, какую только я видела в своей жизни».